На вулицях Рівного поменшало шуму від генераторів, а у домівках містян з'явилося більше світла, і не лише природного, а й штучного. Рівненська область віднедавна отримує більші ліміти дозволеного споживання електроенергії. Від січневих 48% зараз цей показник зріс до 63% від загальної потреби. Це дозволяє енергетикам рідше застосовувати обмеження та поступово скорочувати кількість годин із відключеннями світла. В залежності від ситуації, яка складається конкретно на кожний день, нам окремо для щодобово доводиться ліміт від НЕК «Укренерго», і ми працюємо в цьому ліміті. Ну, скажімо так, на даний час ситуація дозволяє нам працювати в такому режимі 4 години з світлом, 4 години йде графік відключення. Укренерго анонсувало повне зняття лімітів споживання на одну добу у всіх областях. Це дозволить провести вимірювання фактичного споживання електроенергії у кожному регіоні. Для Рівненщини, зокрема, це виділено 14 лютого, коли відключень в цю добу не буде і буде зафіксовано, ну, скажімо, реальне споживання електроенергії потужності в цей день. І згідно цих замірів потім будуть робитися оці розрахунки. Водночас повністю розслаблятися і забувати про відключення жителям Рівненщини зарано. За словами Ігоря Слинька, через такі заходи в окремі дні можуть відбуватися зміни у звичних графіках відключень. Якщо у сусідньому регіоні, до прикладу, світло не вимикатимуть взагалі, то сильніші обмеження можуть відчути споживачі Рівнеобленерго. Не варто забувати іще про один важливий момент. Є таке застереження, уточнення, що в разі, не дай Бог, звичайно, якихось нових агресивних дій, ракетних ударів від нашого ворога, що можуть бути зміщені знову ж ці дні, якщо ситуація в енергосистемі буде погіршуватися. Хоча надіємося, що цього не буде. Наразі загальне споживання електроенергії в Україні зросло через зниження температури. Дефіцит потужності зберігається, особливо у вечірні години, повідомили в Укренерго. У різних регіонах країни енергетики роблять усе можливе, щоб ліквідувати наслідки масованих ворожих атак на енергосистему. Тому громадян закликали з розумінням ставитися до можливих відключень світла. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.